Просто уявіть собі, ігрова клавіатура з низькопрофільними перемикачами, сенсорним екраном, який можна використовувати як цифровий блок або тачпад, або за його допомогою можна використовувати спеціальні застосунки для цієї клавіатури. З нього можна переглядати відео, і він виводить ігрову інформацію. Ну, тобто це дуже круто. А також ця клавіатура має окремий ряд кнопок прозорих, на які можна забіндити будь-яку функцію або програму, або той самий ігровий застосунок для цієї клавіатури, і ці кнопки виглядають як іконки на смартфоні. І про цю клавіатуру ми з вами сьогодні говорити не будемо, бо її, напевно, вже і не існує, бо вийшла вона 10 років тому і називалася вона Razer Deathstalker Ultimate. А у мене сьогодні Razer Deathstalker V2 Pro. І тут немає практично нічого з того, що я сказав, окрім однієї фішки, вона теж низькопрофільна. Проте бездротова і на оптичних перемикачах. Давайте дивитися. Як завжди, передаю величезний привіт всім патронам та спонсорам, всім, хто допомагає каналу фінансово. Всіх цих прекрасних людей ви зараз бачите у себе на екрані. Ще раз велика вам подяка. Якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання я залишаю в описі. Проте пам'ятайте, що найголовніше зараз підтримувати Збройні Сили України і взагалі всі Сили оборони України. Тому робіть це, донатьте перевіреним волонтерам, донатьте у фонди, які ви знаєте, і робіть це якомога частіше, бо зараз це дуже потрібно. Дякую. Razer Deathstalker V2 Pro – це бездротова версія звичайного Deathstalker. Тобто є Pro-версія, вона бездротова, є звичайний Razer Deathstalker V2, вона дротова, виглядає так само. І є ще TKL-версія, тобто Razer Deathstalker V2 Pro TKL – бездротова і ось така без цифрового блоку. У мене саме фулсайз версія, однак навіть в такому форматі вона доволі компактна. Тут немає нічого зайвого, мінімалізм у всій красі, і мені це подобається. З таким дизайном клавіатура гарно виглядає і на офісному, і на геймерському столі. Єдине, що додали, це ось цей ролик для керування гучністю. По натисканню на нього звук вимикається. І кнопку поряд, вона працює як пауза для відео чи музики. На Ютубі, до речі, теж працює. Але працює вона тільки як плей і як пауза. А ось там подвійне натискання або потрійне натискання для наступного або попереднього треку тут вже не працює, але працює в медіаплеєрі. Топкейс – суцільна алюмінієва пластина. Вона трохи збирає відбитки, проте не критично. Знизу вже матовий пластик, хороші гумові ніжки, їх багато. І також є подвійні ніжки для зміни кута нахилу. Клавіатура дуже тонка, тому, звичайно ж, трохи прогинається, якщо тиснути та перевіряти на скрутку. Проте при звичайному використанні у мене з цим проблем не було. Клавіатура оснащена низькопрофільними оптичними перемикачами Razer червоного або фіолетового кольору. У мене червоні – це лінійні перемикачі без клацання. Вони легше натискаються, бо сила натискання 45 грамів, хід до спрацьовування 1,2 мм, повний хід 2,8 мм. Фіолетові вже клацають і більш жорсткі. Сила натискання 50 грамів, хід до спрацьовування 1,5 мм. Повний хід теж 2,8 мм, а також обидва типи свічів розраховані на 70 мільйонів натискань. Також треба додати, що так як це оптика, то вони набагато швидші за механічні перемикачі. Тайпінг доволі легкий і приємний, хоча в цьому цілковита заслуга того, що це лоу-профіль, бо нічого не змазано взагалі, стаби голі і кнопки мають воблінг, тобто хитаються. Взагалі це є у всіх клавіатурах, але тут воно більше, ніж хотілося б. Кейкапи з ABS пластику, Razer кажуть, що вони з якимось надміцним покриттям, щоб не стиралися. Ну не знаю, як на мене нічого особливого, але щоб це перевірити, треба довго користуватись цією клавіатурою. Поки що можу сказати, що вони цілком нормальні, але кирилиця підсвічується гірше за латиницю. Клавіатура працює в бездротовому режимі, як через донгл, так і по Bluetooth. Традиційно по Bluetooth вона може підключатися до 3 девайсів одночасно. Ось тут є 3 кнопки, щоб перемикатися між цими пристроями.
через донгл клавіатура підтримує функцію мультидевайс. Тобто, якщо у вас є ще один бездротовий девайс від Razer, наприклад, мишка, у вас є й донгл від нього, тобто все це може працювати від одного донглу, і мишка, і клавіатура, і не треба займати зайві слоти USB. Автономність у клавіатури непогана, я заряджав її десь один раз на тиждень. На сайті Razer є дуже крутий калькулятор, який показує, в яких умовах скільки клавіатура пропрацює. І це шикарна штука, от всім би таке на сайті мати, було б добре. Софт, як завжди, Razer Synapse. Тут можна зробити ремапінг кнопок, налаштувати підсвічування та енергозбереження клавіатури. Макроси теж можна писати, але для цього не забудьте поставити спеціальний модуль до софту. Отже, що сподобалось? Мені дуже подобається дизайн цієї клавіатури, бо він такий мінімалістичний, крутий, і клавіатура виглядає як преміум девайс. Також сподобалася оця кнопка, я користуюсь реально. Також оцей ролик, ну і матеріали клавіатури, і збірка її теж дуже подобається. Автономність тут непогана, і мені дуже подобаються свічі. Вони швидкі, вони дуже приємні, взагалі ніяких питань до них. Не сподобалось, що стабілізатори не змазані. Razer, камон, 2023 рік на дворі, будь ласка, зробіть вже це зі стабілізаторами, щось зі своїми. Бо вже час. Через це тайпінг не такий прикольний, як він міг би бути. Ну і ціна, звичайно, мені не дуже подобається, бо вона коштує десь 10 тисяч гривень. Ви розумієте. Але це Razer. Ми вже повинні були звикнути.